Пане Євгене, отож, хочемо з вами поговорити про інформацію, яка шириться українськими соцмережами і в Фейсбуці, і в Тіктоку. Дуже багато з'явилося обурення українців про бойових пінгвінів, яких ви, виявляється, десь там в Антарктиді вирощуєте, чи що ви з ними робите, і виділяєте на них сотні мільйонів доларів. І про це якраз хотіли вас розпитати. То чи відомо вам, звідки ростуть ноги в цієї інформації, чи вважаєте ви все-таки це ІПСО, і чи дійсно його запустив Шарі, і як ви розцінюєте ось реакцію українців, які таким чином обурюються, що замість дронів ви витрачаєте кошти на пінгвінів у Антарктиді? Ну, давайте почнемо, власне, із інформації. От тому що, знаєте, я б все ж таки трошки коректніше вживав слово інформація. От тут якраз от те, що зараз шириться інтернетом, воно це така дуже, до речі, грамотно зліплена. Між іншим, наші вороги вміють працювати, треба дати належне. От дуже грамотно зліплена суміш інформації і дезінформації. От давайте для початку розділимо. Тобто, що реально є? От що взято за основу? За основу взято абсолютно реальний факт, що витрати на українську Антарктиду становлять порядка 11 мільйонів доларів на рік. Це абсолютно реальний факт. Він не є новим, він не є секретним. Мало того, що це завжди можна було подивитись на Прозоро. От легко взяти, зайти і подивитись, всі наші тендери. Кому ліниво на Прозоро, то взагалі-то кожного року Міністерство освіти і науки публікувало дані про бюджет науки і освіти на кожний новий рік, і там навіть з красивою інфографічкою, отак от навіть для тих, кому ліниво читати, от навіть з красивою картинкою, там всі ці цифри були. Тобто це, м'яко кажучи, не секрет і не сенсація. А більш того, одразу забігаючи наперед, скажу, що один жахливий гріх, в якому нас звинувачують хейтери, те, що ми закупаємо туди на станцію, виявляється червоне сухе вино, от шоколад і цукерки, о жах. Да, так от це теж правда. Але от на цьому інформація закінчується. А далі починається дезінформація. І почну з самої ключової дезінформації, яка дуже сильно впливає на те, власне, а як оцінювати все інше. От, я до речі, можу потім, я можу окремо пояснити, і чому такі суми, і з якого року вони пішли, і що буде, що ми втратимо, якщо ми їх не платимо. Але менше з тим, почнемо з ключового елементу, який, власне, фігурує. Оце протиставлення, що або антарктична програма, слово пінгвіни взагалі зараз виношу за дужки, це окремий анекдот, але що антарктична програма або дрони. Ну, замість дрони підставляємо що завгодно: снаряди, патрони, зарплату бійців. Так от, от саме це протиставлення, це от якраз те, що називається фальшива дилема. Справа в тому, що чому це поширюють шарії, я чудово розумію. Це дійсно нормальна професійна ІПСО. Але от мене вражають дійсно наші нормальні українські патріоти, які бачать навіть з якого джерела ростуть ноги, але все одно абсолютно не критично беруть і оце от поширюють, що замість дронів і далі там ідуть там пінгвіни, верблюди, що завгодно. Так от, для початку треба знати один ключовий момент. Справа в тому, що жодна копійка з цих грошей не може піти ні на дрони, ні на патрони, ні на снаряди. Я вам скажу більше, навіть на консерви для бійців на фронті не може. Справа в тому, що бюджет України наразі складається з двох дуже різних частин. От всі ці податки, я маю на увазі не місцеві збори, це інша історія, але всі ці податки, які от ми з вами платимо саме державі, і військовий збір, і подохідний, оце от все. Так от, це все йде на війну. Оце все йде на дрони, патрони, на зарплату бійців ЗСУ. А вся наша гуманітарна сфера, от вся невійськова сфера видатків державного бюджету України, вона фінансується не нами з вами. Це кошти європейських платників податків. Це кошти західної допомоги, допомоги саме фінансової. Так от, ця фінансова допомога, вона йде абсолютно окремо від допомоги військової, і її, а тепер увага, категорично заборонено Україні використовувати на військові потреби.
Це інші гроші, які дають саме з умовою, що ні копійка з них на війну не піде. Тому що не всі країни, які на це скидаються, готові нас підтримувати саме військово. Це різні набори країн. І от оці гроші, які йдуть на гуманітарну частину нашого бюджету, от з них жодної копійки не можна напряму забрати саме на дрони, патрони, фронт. І скажу, навіть на консерви для бійців. Чому я вжив слово напряму? Є тільки один спосіб, в яким насправді частина цих грошей все ж таки доходить до фронту. Це виключно через те, що коли вже з цих західних грошей, ще раз, наданих на умовах невійськового використання, так от, коли з цих грошей отримують зарплату бюджетники, вчителі, лікарі, полярники, так от, от далі вже ці вчителі, лікарі, полярники платять свої 20%, 19% плюс 1,5 військового збору, так? От, платять свої оці відсотки, і оці гроші вже вважаються зібраними в Україні. І вони всі одразу ж йдуть на війну. Оце єдиний спосіб, як хоча б частина цих грошей може піти нашим хлопцям і дівчатам на фронт. А взяти їх і напряму пустити на дрони, от на будь-що військове, категорично не можна. Це такого ж рівня категорична заборона, як заборона бити західною зброєю по рашці. От нам це може подобатися, нам це може не подобатися, але ці гроші дають саме на цих умовах. І от тепер, знаючи це, далі ми вже розуміємо, що в принципі питання дрони або Антарктида – це базово вже брехня. От сама така постановка питання – це одразу брехня. А чи можна в принципі ці гроші використати інакше, не на Антарктиду? Звісно, можна. Держава має право розпоряджатися не військовим бюджетом, як вона хоче, крім як на війну. В межах, відповідно, не військового бюджету ці гроші можна пустити, наприклад, на серіали. Оце без проблем. От ці гроші можна пустити, наприклад, на утримання тих самих цирків, які недавно забронювали всіх своїх працівників. От оце без проблем. От таке право є. Але я хочу почути, яка людина при пам'яті візьме і дійсно скаже, от я хочу, щоб замість утримання станції Вернадській мені зняли ще один серіал. Ні, ну хай скаже. Та така пропозиція, вона хоча б юридично можлива, розумієте? А далі будемо сперечатися, вона має сенс чи не має сенсу. Але юридично це можливо. А кричати про дрони – це просто вимагати того, що в принципі юридично є неможливим, розумієте? І може виникнути логічне питання, а що, кожна людина зобов'язана знати, що от в нас така структура бюджету? Ну, мабуть, не зобов'язана. Але якщо ти цього не знаєш, якщо ти цим не поцікавився, чому ти вважаєш себе вправі відкривати оце своє от оротик і з мудрим виглядом говорити про те, що ти не знаєш? От вивчи матчастину, а тоді коментуй. От, ну, от, на жаль, саме з цим в наших людей дуже погано. Повернемось до матчастини і до ІПСО. Один з дуже кумедних елементів цієї всієї псошки. Насправді, взагалі, ця історія мала би бути кумедною, аби не виявилось, що у українців, зокрема у українських медійників, настільки погано з інформаційною гігієною. От, мало бути насправді весело, коли от абсолютно завідомий наш ворог Анатолій Шарій, платний московський блогер, от робить якийсь вкид. Ну, якби це не почали абсолютно не критично транслювати купа наших українських, нібито патріотичних і людей, і медіа, більш того, якби ніхто з них не дав собі праці, перш ніж це передрукувати, а взяти, наприклад, мене запитати. От прокоментуйте, будь ласка, що тут правда, що ні. Так ні, ми ж спершу просто будь-який, вибачте мене, вкид лайна на вентилятор, ми його спершу масово поширимо, а може потім задамо якісь питання. І оце насправді єдине не смішне в цій історії. Так от повернемось до смішного. Купа видань, навіть наших, от цілком ніби українських, навіть деякі, які я до цього вважав, чесно кажучи, солідними, ну, вже не вважаю, от подали це під заголовками, що Україна витрачає 11 мільйонів доларів на вивчення пінгвінів. Ха-ха-ха. Ну, от я не полінувався, я дав собі працю порахувати, скільки ми витрачаємо на вивчення пінгвінів сам. Так от, конкретно на вивчення пінгвінів ми витрачаємо 4 тисячі доларів на рік. От, від загального фінансування антарктичної програми це 0,035%. Ще раз, 0,0 після коми 35%. Оце те, що йде безпосередньо на вивчення пінгвінів. А на що йде все інше?
а в першу чергу на підтримання інфраструктури, тобто полярної станції цілорічної, вибачте мене, і Криголама. А далі на дослідження, які крім пінгвінів включають, знову ж таки, я дав свою працю підняти наші документи, от державну програму досліджень в Антарктиці. Так от, 93 напрямки досліджень, з них пінгвіни фігурують вдвох. Ну, це так, щоб ви розуміли. А фігурує космос, а фігурує озонова дірка, а фігурує магнітні поля Землі, космічна погода. От багато таких речей фігурують. Але ж, ну, знову ж таки, цим треба хоча б один раз взяти і поцікавитись. А оскільки в пересічної людини просто уявлення Антарктида дорівнює пінгвіни, значить, коли людина бачить, о, 11 мільйонів на Антарктиду, га, значить, це 11 мільйонів на пінгвінів. Ну, тобто, люди свої абсолютно примітивні, мультяшного рівня уявлення про світ одразу переводять в рівень якихось таких серйозних тверджень. Що, от, виявляється, ми 11 мільйонів на пінгвінів витрачаємо. Ну, ще там в цьому ІПСО є ще одна штука. Взагалі, настільки тупе пересмикування, але, знову ж таки, наші медійники не дали собі праці це перевірити. Що, нібито, під час війни фінансування антарктичної програми збільшилось в 10 разів. Ну, насправді це не просто неправда, а воно під час війни, звичайно ж, зменшилось, як і все фінансування науки. От, да, на щастя, воно зменшилось не настільки, щоб нам довелось забратися з Антарктиди і обнулити те, що 30 років робилось. От, слава Богу, такого не сталося. От, але, власне, да, і до речі, мабуть, щоб завершити ці речі, ну, для чого це зроблено і, власне, чому саме зараз? А от, власне, в тій історії мені огидні наші медійники, які не критично це все поширили. От, знаєте, причому в мене огида така подвійна, не тільки фундаментальна, а ще й така суто людська. Як людина, яка достатньо якісно виконує свою роботу, я дуже погано ставлюсь до людей, які свою професійну роботу виконують дуже погано. А в даному разі ми бачимо саме це. Медійник, який просто бере і передруковує, навіть не тільки шарія, будь-що, але тим більше шарія, просто передруковує без жодного факт-чекінгу, тобто без перевірки, а що ж там реально, ну, це людина, яка насправді дарма отримує свою зарплату, це людина, яка імітує свою професію, а не виконує свою роботу. Я думаю, це ви краще за мене знаєте, що взагалі то не є базові основи журналістської роботи, які передбачають перевіряти першоджерела, задавати питання різним сторонам. От, ну, нічого цього дотримано в нашому медійному полі не було. Наше медійне поле зреагувало на цей вкид дуже вдячно. Знаєте, як отаке болото, яке дощик всмоктує просто. От вкинь в мене, і я буду щасливий. От, ну, це дуже, насправді, сумно і огидно. От, але чому саме зараз? От з точки зору росіян блискуча операція. Реально блискуча. Справа в тому, що у випадку її успіху обнуляються одразу дві речі. Обнуляються 30 років зусиль України в Антарктиді. Ми випадаємо з клубу антарктичних держав, де всього 29 країн, і між іншим кожна країна має право вето. І ми, наприклад, вже 3 роки Великої війни блокуємо там купу російських рішень. Наприклад, от прямо зараз, от я з вами зараз розмовляю, от бейджик в мене, от я зараз голова української делегації на щорічній нараді договору про Антарктику. От, от ми, наприклад, зараз заблокували вступ Білорусі до договору про Антарктику, щоб у Росії не з'явився ще один голос, ще одне право вето, щоб блокувати всі рішення. От, і повірте, нам це не просто далося, тому що на всіх площадках Рашка просуває своє, і на всіх площадках дуже багато хто хотів би, щоб от business as usual. От давайте забудемо, війна десь там далеко, а ми тут собі будемо жити, як ніби нічого немає. І ми їм це не даємо вже 3 роки. От, а тепер от одним оцим ударом от ми випадаємо з Антарктиди, якщо припиняємо далі фінансувати антарктичну програму. Все, 30 років зусиль – мінус. От 30 років інвестицій – мінус. В антарктичний клуб повторно ми вже навряд чи колись вступимо, ніхто вже потім точно ніяк. А потім треба було б значно більше розходи. Да, до речі, оце важливе уточнення. Якби ми зараз поставили на паузу антарктичну програму на час війни, то після війни треба було б з нуля будувати нову станцію, бо якщо ця хоча б одну зиму промерзне, все, її нема фізично. От, і так само, якщо ми пустимо Криголам на метал, ну, ви самі оцінюєте, які шанси, що потім після війни ми новий побудуємо. Ну, я думаю, всім це зрозуміло. Тобто, так от, обнуляється оце, Україна втрачає одну з небагатьох геополітичних площадок, де ми присутні. От, і де дійсно йдуть серйозні речі. А водночас паралельно обнуляється такий собі контужений Айдарівець Дикий, який дуже дістав росіян в інформаційному полі, зокрема тим, що весь цей час топив за мобілізацію.
От якщо ви пригадуєте всю цю мобілізаційну історію, то от ми з Дмитром Лиховієм, котрий наразі капітан ЗСУ, от ми, а тоді він ще був цивільний редактор новинарні, от ми були перші, хто почали кричати, що без мобілізації нам хана. І ми стільки лайна за це вигрібли. От. І нарешті все ж таки щось почало зрушатися. Після нас почали чути голоси з фронту. Там Жоріна того ж, там почали йому нарешті давати ефіри. Там ще комусь там і так далі. І за якийсь час крига таки потрошку скресла. Ми ще дуже далекі від вирішення цього питання. А російська ІПСО по зриву мобілізації, вона тривала 1,5 роки. І триває зараз. В неї вкладені дуже великі гроші. Задіяна ціла мережа. От. А тут купка якихось там от цих там диких Лиховіїв, Жоріних і так далі, от бере і ламає всю таку потужну ІПСО, мабуть найбільш успішну російську ІПСО за всю цю війну, оцю антимобілізаційну кампанію. Ну то в такій ситуації вибити одного з, так би мовити, головних мобілізаторів, от, ну це бінго просто. Ну і от два в одному. Вибити Україну з Антарктиди, вибити нас з великої геополітики, а по ходу ще й обнулити одного з головних мобілізаторів. От, ну, для росіян це, до речі, от я реально поважаю тих, хто розрахував цей момент. Ворогів треба поважати за те, що треба. Я вам скажу так, ще й момент вибраний ідеально. От я ж вам тільки що цей бейджик показував. Тобто вкид пішов рівно тоді, як тільки я виїхав з України. От в мене на 2 тижні службове відрядження. На 2 тижні. А до речі, вже тепер пішла розкрутка частини цього ІПСО, що я втік з України, виявляється. Там вже Тарасик Чорновіл заявив, що я поїхав в Антарктиду. От, а ще там хтось заявив, що якщо вже дикий втік, значить точно ми програємо війну. Вже і таке вже бачив в коментах сьогодні. Просто, чесно кажучи, я фігіваю. Але да, от, але ж розрахували. 2 тижні це поки найдовше моє відрядження за час тієї великої війни. І от тільки я виїжджаю, одразу оце бахається. Ну реально працюють професіонали. От як там совпадіння? Не думаю, ні разу не совпадіння. От, але працюють професіонали, але якби їм не допомагала величезна кількість корисних ідіотів, то толку б цих професіоналів було рівно нуль, розумієте? А от те, що наше суспільство досі настільки інфантильне, що будь-який вкид лайна на вентилятор не викликає жодної критичної реакції, жодної спроби замислитись, а навпаки, будь ласка, о, прилетіло лайно, давайте ми ще трошки кілька обертів вентилятору додамо, і вони підуть. Ну і мабуть, оце насправді страшно. Тому що мова ж може бути не тільки про Антарктиду, не про пінгвінів. Це ж буде така сама реакція медіаспільноти і така сама реакція суспільства на набагато серйозніші вкиди. От ми реально можемо от з таким медіаполем і з такою відсутністю критичного мислення, ми реально можемо війну програти. Це вже не про пінгвінів мова, вибачайте, навіть не про станцію Вернадських, яка значно більше за пінгвінів. От, ну окей. Ну наостанок хочу закінчити вином. Ми дійсно його купуємо, це правда. В кількості, от там же ж там, ух, там же ж все. Це ж є скринець Прозоро, воно ж все є. Так от, 300 грам на людину на тиждень. 300 грам сухого вина на людину на тиждень. І зараз я вам точно скажу, що в нас там по шоколаду було. Я теж сидів, вже рахував. 10 грамів на день шоколаду і 14 грам на день цукерок. Ну, врахуйте, робота на морозі, в полярну ніч півроку, от трошечки так фізичні навантаження, трошечки так моральна депресуха. Ну, знаєте, якщо в цій ситуації 2 келишки, навіть не 2 гранчаки, от 2 келишки сухого вина на тиждень, це багато, ну камон, тут кожен має право мати свою думку, але от хай подається до нас на конкурс, відзимує і потім скаже, його думка змінилась чи ні. От, ну, от десь приблизно так. А, ще наостанок, я взагалі люблю цифри. Цифри дуже така штука, тільки от треба їх всі читати, а не заголовки про них. Ну давайте винесемо за дужки серіали та цирки. Ну, мабуть, в теорії можна було б, наприклад, роздати це на школу. Ну, от, в принципі. Це та сама графа наука, освіта, без проблем. Наприклад, на зарплати вчителям. Ну, дійсно, можна було. Знаєте, скільки б отримав кожен український вчитель в обмін на те, що ми повністю обнулили б 30 років антарктичної програми, закрили станцію і продали Криголам? От вгадайте. $3 на місяць. Так, можна було б збільшити зарплату вчителів на $3 на місяць. Повністю обнуливши всю українську Антарктиду. От далі хай кожен сам вирішує, воно того варте чи ні.
Та, пане Євгене, ну і цікаво, все-таки, от ви згадали про ці дві ІПСО, але частину дійсно з яких якраз спрямована безпосередньо на вас, зокрема за підтримку мобілізації, бачимо, як дійсно багато всяких ухилянтів і різних блогерів, якраз які виступають проти мобілізації, саме розкручують цю тему про пінгвінів. Але чи бачите ви якийсь вихід з цієї ситуації? Яким чином боротися з цими ІПСО? І чи, ну, чи бачите ви, наприклад, що ми з вами зараз безпосередньо робимо? безпосередньо та, чи відчуваєте ви якусь загрозу собі, та, зокрема на вашій посаді у зв'язку з цим ІПСО? Ну, дивіться, єдиний спосіб боротися з будь-яким ІПСО – це поширювати правду. От казати її на всіх майданчиках і так далі. От це те, що ми з вами от зараз прямо робимо, і це те, що треба робити, максимально поширювати, розганяти. От як наші вороги розганяють дезінформацію, ми маємо розганяти правдиву інформацію. Але все одно це вже така, це реакція. Тобто це не проактивно, це реактивно. Так. А тому я зараз всерйоз подумаю, ще не прийняв рішення, от щоб не ухвалив, щоб потім не сказали, що я вже... Але я всерйоз зараз обдумую, консультуюсь з юристами, що можливо, крім спростувань, які ми самі даємо, я думаю, що можливо має сенс не з шаріями судитися, це воно там десь нижче плінтуса, і взагалі воно нормально робить свою ворожу роботу. Воно працює на Росії, нормально працює, до речі. Аби наші медійники на Україну так працювали, як шарії на Росію, я би набагато більше поважав. Так, але я до того, що подати позови на ті наші українські видання, які не критично взяли, і це от власне поширили. І між іншим, позови подати можна навіть на такі суми, щоб, можливо, збулася мрія. Можливо, нам тоді на наступний рік не треба буде просити гроші з державного бюджету. От якщо ми їх скачаємо, власне, з тієї публіки, яка це поширила, ну то, власне, буде два в одному. І бюджет розвантажиться, антарктична програма отримає хоча б на рік самофінансування. От і вони після цього трошечки подумають, чи варто не критично поширювати, що попало, чи може варто хоча б питання перед цим задати. Пане Євгене, ви ще поки що вагаєтеся, чи подавати ці позови, чи ні? Я раджу з юристами, наскільки саме в нашій, ну я сам не юрист, наскільки в нашій правовій системі, які шанси виграти такий процес. Тому що просто витратити купу часу і сил без шанса на виграш, ну це, на жаль, не можу собі таку розкіш дозволити. Пане Євгене, ну і на завершення ви вже частково відповідали і пояснили про те, чому антарктичну програму не можна зупинити під час війни. Якраз цю тезу... Ні, можна, теж... але це не зупинити, а обнулити назавжди. Так, так. А власне, чому, що не так з цією тезою, якщо копати глибше? Ви кажете, що можна, але чи потрібно це робити? Я кажу, ні, ще раз, зупинити не можна. Можна обнулити, скасувати назавжди. Так, це можна. Ну це право держави, окей? Держава може вирішити, що вона, в принципі, відмовляється від геополітичних певних амбіцій, що вона відмовляється від отого вікна, де наша українська наука є частиною саме глобальної, міжнародної. Ну, в принципі, це право, наприклад, законодавців так вирішити. Але тут треба, щоб всі чітко розуміли, що вибір стоїть саме так. Не про паузу на час війни, а про або обнуляти і скасувати все, що до цього покоління ми робилось, або все ж таки підтримувати і продовжувати навіть зараз в часі війни. От треба, щоб, наприклад, ті, хто ухвалюють рішення, чітко знали, який реальний вибір є, а далі то їхнє право той вибір робити. Ну і, до речі, на час війни я не раз вже згадував в нашому ефірі про те, що ви один із тих перших експертів, хто казав, що ця війна марафон, бачимо, цей марафон затягнувся, то якщо дійсно війна триватиме ще чимало років, то ми дійсно можемо назавжди втратити Антарктиду, я так розумію. Ну, знаєте що, якщо війна триватиме ще багато років, боюсь, що ми можемо втратити тоді не тільки Антарктиду. Це тема для набагато довшої, серйознішої розмови. Давайте, якщо що, давайте, може, якось до цього повернемось, але не будемо валити зараз річно справедним разом. Давайте поки все ж таки посподіваємось, що от нам поки програму продовжили по 25-й рік включно, з розрахунку, що це до кінця війни. От давайте все ж таки поки принаймні трошки понадіємося, що от воно так і буде.